вітання в ефірі програма «Гість міста». І сьогодні ми поговоримо про підсумки виступу збірної України на найпрестижнішому турнірі року «Містер і місіс Юніверс Ваба 2018», що відбувся 24-25 листопада у місті Ештеріл, Португалія. Наш сьогоднішній гість – земляк, який пройшов шлях від спортсмена, судді змагань, керівника Полтавської обласної федерації до віце-президента Всеукраїнської федерації бодібілдингу Ваба Сергій Корнієнко. Вітаю вас. Доброго дня. Сергій, я так розумію, що ця перемога в Португалії, вона не єдина навіть от в цьому місяці. У вас були ще змагання у Львові, чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу. Давайте поговоримо про останні досягнення. Ну, насправді федерація бодібілдингу розвивається вже досить давно, 10 років. І у нас було дуже багато змагань. Останній чемпіонат проведений був у Львові, дуже цікавий. Найбільшим досягненням цього було – це близько 150 спортсменів, які приїхали на чемпіонат. Такого ще ніколи не було. Також з одним таких досягнень останнього часу – це попередній чемпіонат світу, який проходив. Він був в Будапешті. Наша команда в кількості медалей, хоча цей спорт він відноситься до персональних перемог, але по кількості медалей ми стали кращими в світі. Також ми проводили чемпіонати Європи в Україні, дуже багато цікавих інших заходів проводимо, зборів. Чемпіонат України, проведений у Львові, це захід, який показав, що наша федерація йде вперед, розвивається, кількість спортсменів зростає, якість цих спортсменів значно зростає. Додали ще декілька категорій нових, ну, кожні змагання ми намагаємося формувати щось нове, щоб людям було цікаво, щоб люди приїжджали і намагалися обрати саме свій напрям в цьому спорті. Тому що насправді дуже важко оцінити, це суб'єктивний вид спорту, де оцінюється зріст, де оцінюється кількість м'язів, де оцінюється сухість цих м'язів. Дуже суб'єктивний і суддям часто складно визначитись, коли на сцену виходять досить різні люди. Тому категорій багато було. І кожен знайшов своє. Кожен переміг, кожен виграв. Майже. Бодібілдинг взагалі і фітнес. Наскільки це молодий вид спорту? І трішки розкажіть про федерацію ВАБА. Скільки років, скільки часу існує взагалі цей напрямок ВАБА? І в чому взагалі різниця? Як розібратися в цьому? Всесвітній федерації близько 30 років, якщо я не помиляюсь. Нашій федерації 10 років виконується в 2019 році. Насправді бодибілдинг і фітнес – це основа будь-якого заняття спортом. Будь-який спортсмен, який готується майже до будь-яких змагань, він ходить в тренажерний зал, щоб підтримувати всі м'язи. То по факту, якщо розбирати бодибілдинг, фітнес та бодифітнес – це майже одне й те саме. Фітнес – це легкий такий прояв спортивної фігури. Бодифітнес – це означає, що більш накачання, але ще не великі м'язи. А бодибілдинг – це максимальні м'язи. Є дуже багато федерацій в світі. В Україні їх головних 4 найбільше. У нас одна з найбільших федерацій. Кожна федерація в Україні, вона має свої, можливо, якісь плюси, мінуси. Одним з переваг нашої федерації, те, як ми позиціонуємо розвиток цього спорту в Україні, це, перш за все, відкритість. Ми дозволяємо нашим спортсменам приймати участь в будь-яких змаганнях будь-яких федерацій. На жаль, федерація IFBB, яка зараз поділилась на дві федерації, одна частина федерації пішла таким демократичним шляхом, як ми, інша частина, вони забороняють виступати спортсменам в інших змаганнях, то це ж шлях, на мою думку, хибний. Ми розвиваємося, люди поважають нашу позицію таку, що ми відкриті. Будь ласка, якщо спортсмен хоче приймати участь в змаганнях, він має приймати в будь-яких. Це його перемоги, це його навчання, тому що кожен раз людина стає більш професійною, більш знає свій організм, як він реагує, тому що це складний процес. В Україні ми формуємо таку нашу плацдарм для розвитку цього спорту. Кожні змагання людина приїжджає і готується. Я особисто також готую спортсменів час від часу на змаганнях, хоча це не основний мій напрямок, але все одно люди звертаються, то мені цікаво це. Тому що я в минулому спортсмен, я сам намагався досягати успіхів, результату. Тоді, знаєте, коли не було інтернету, тоді, коли було складно дізнатися інформацію, не було можливості, де взяти якісь прості речі для спорту, не було такого тренажерного залу, як зараз.
Зараз це все відкрито, і ті, хто бажають допомагати, це, я вважаю, знаєте, так, як честь кожного спортсмена – допомагати іншим. Ну, тоді переходимо так органічно до питання, як ви взагалі прийшли в цей спорт, чим він вас привабив і які ваші персональні досягнення в ньому? Ну, насправді я в цей спорт прийшов, пройшовши всі спорти. Чим я тільки не займався. Ну, в дитинстві я не займався спочатку взагалі ні спортом. Потім, мабуть, класу з 8-го чи з 7-го визвали мою мати з школи, сказали, слухайте, нормально навчається ваш хлопець, але ж по фізкультурі ми не можемо трійку поставити, буде одна трійка в табелі. При класі заставили мене віджиматися. Я віджався 5 разів, це було стидно, позорно. Так почався спорт. Так я відкинув потім футболом, я займався, там карате, це все відійшло, і так я прийшов в силові види спорту. Переміг в цих спортивних змаганнях в школі, в підтягуваннях, брусьях, гирі, там, все, що можна було перемогти в силових видах. Потім, потрапивши до Києва, знаєте, я особисто вірю в те, що якщо людина до чогось іде, звище обов'язково будуть якісь наставники і люди, які тебе спрямують. Знаєте, як говорять, коли ученик готов, приходить учитель, так, російською мовою. І насправді це так і відбулося. Коли я переїхав в Київ навчатися в КНЕУ, один із спортсменів там з тренажерного залу, коли побачив мої старання, мої перші результати, він мене познайомив з іншим тренером, професійним спортсменом Демчуком Олексієм. І він багато чого мені дав. Дав безкоштовно. Я ходив тоді в тренажерний зал, в такий модний в Києві, безкоштовно, тренували безкоштовно. І я, знаєте, дуже ціную те, що люди побачили якусь перспективу і допомагали. Просто так допомагали. Це, мабуть, одна з причин, чому і я один час вів гурток безкоштовно, і зараз треную там спортсмена одного чи іншого там теж безкоштовно. Я за це гроші не беру, це хобі. Це, мабуть, знаєте, як передається з вуст в уста, так і тут. Коли ти отримуєш просто так щось, то ти маєш це віддати обов'язково. Тоді це примножиться. То які ваші персональні досягнення? Мої досягнення, я був призером Полтавської області, Львівської області, Івано-Франківської, Київської і тричі був призером чемпіонатів України з бодибілдингу. Угу. І тепер трошки розкажіть, про, забігаючи наперед, про те, що ви добилися того, що Лубни стали найменшим містом, де проводилися змагання з бодибілдингу, так? Так, було таке. Після того, як я пройшов шлях спортсмена, мене почали більше залучати вже як суддю чемпіонатів. І, ви знаєте, було дуже приємно те, що робота ця оцінюється. Я намагався робити для федерації все більше і більше, і мене попросили, чи можу я провести чемпіонат. Тоді якраз був злом країни, такий 13-й рік, 14-й рік, складна ситуація, початок військових дій. Наш президент федерації Святослав Шеремета, він якраз поїхав в АТО захищати Україну. Не знали, як шукати спонсорів на змагання, тому що для проведення зараз змагань, ну, потрібно десь до 200 тисяч гривень, щоб провести змагання. Це медалі, організація, ну, багато процесу такого. Було складно знайти фінансування. Президент федерації в АТО, знаєте, ніхто не знав, як діяти. Тоді я взяв на себе таку відповідальну задачу провести чемпіонат. Коли постало питання, де це робити, хоча на той момент я працював в Києві в міністерстві, то я все-таки хотів, щоб чемпіонат України пройшов в моєму рідному місті, щоб з усієї країни приїхали спортсмени в місто Лубни Полтавської області, щоб Полтавщина здобула таке, знаєте, маленьку, але зірочку, що це відбулося саме тут. Наша позиція федерації була однозначною з усіх. Хоча було складно знайти спонсорів, ми їх знайшли, дуже вдячний «Новій пошті», дуже вдячний «Спортлайфу», дуже вдячний багатьом іншим, які в той складний період допомагали нам. Ми провели чемпіонат, всі зібрані кошти з продажу квитків, як ніколи, були просто передані пораненим військовим в АТО, які повернулись уже на той час. Це була осінь 2014 року. Яка це була сума? Це було близько 30 тисяч гривень.
Зараз бодібілдинг і фітнес – це такий собі мейнстрім. Ну, дійсно, він так стрімко розвивається. І що говорити тільки про те, що існує навіть 4 федерації, в яких не так просто розібратися. Що взагалі приваблює спортсменів, людей, які туди приходять? Що їх приваблює в цьому виді спорту? А ви тренуєтесь? Так. В спортзалі тренуєтесь? Так. А що вас приваблює? Ну, хочеться бути кращою версією себе. Ну, насправді, спорт, він загартовує людину. Загартовує людину на досягнення в роботі, в бізнесі, в особистому житті. Людина – це, як говорити, фізіологічний організм, вона зобов'язана мати навантаження. Тому що у нас по-іншому починають виділятися гормони, ми по-іншому починаємо думати. Дуже багато, от, наприклад, бізнесменів з того ж самого, з того ж економічного форуму нещодавно, який я відвідав, говорять про те, що спорт покращує розумову діяльність на 30%, що є дуже багато. Тому мотивація стати кращою версією себе, вона безмежна. Це мотивує спортсменів. Мотивує спортсменів, знаєте, не всіх йти на змагання, але ті, хто йдуть на змагання і хочуть перемагати, вони мотивують інших, ті, хто не ходять на змагання. Для того, щоб досягти результату, потрібно самому показати результат. Будь-який тренер, хто хоче стати тренером, хто хоче розказувати і нести до людей, і заробляти на цьому, як покращувати свою фігуру, як краще розвивати своє тіло, які м'язи потрібно додати, які зменшити, які вправи робити, як стати здоровішим, то ці люди показують свої результати на чемпіонатах. По-іншому вони себе показати не можуть. Тому вони їдуть на чемпіонати, здобувають там медалі, або не здобувають, їдуть знову, то пізніше здобувають. І вони стають титулованими тренерами. Це їх заробіток, вони на цьому також і заробляють, ті, хто заробляють. Інша частина людей займається цим як хобі. Тому що коли кожен з нас шукає, чим в житті зайнятися, у кожного є якесь хобі. Хтось одним займається, хтось іншим. І насправді, якщо говорити про бодибілдинг, це особлива каста людей, які, знаєте, тільки й думають про те, який м'яз, як висушитись, як правильно похарчуватись. 3 рази в день лоточки, судочки з собою постійно. Це все досить іноді смішно виглядає, цікавої сторони, але... Ну, насправді, це особливе і до чого, що притягує. Це, знаєте, як говорять, для того, щоб стати в такому мейнстрімі, да, потрібно його спробувати. Тому, коли ви починаєте ходити в зал, от, можливо, я знаю багатьох людей, і ви говорите, що ви ходите. Якщо у вас є тренер, який досяг великих висот, от він мотивує. Він мотивує просто тим, як він говорить, тим, як він розповідає. Мотивує і показує на власному прикладі, що можна з поганого там якогось стану зробити фантастичний, ну, зробити нереальне, те, що здавалось би, ну, просто шокує. Да? Ми зараз бачимо схожі там, ну, проекти, там, зважені та щасливі, да? Коли люди втрачають вагу, починають тренуватися, вони змінюються абсолютно. Ну, те саме, просто в цій програмі показано це все на контрастах. Ким Полтавщина може пишатися із бодібілдингу і фітнесу? Насправді, на Полтавщині багато спортсменів. На жаль, хочу сказати, в федерації ВАБА у нас в основному, в переважній більшості – це молоді спортсмени, які з Полтавщини. Більшість спортсменів старшого ешелону, які досягли всесвітнього рівня – це федерація ФББ. Це чемпіонати, вони часто проводяться в Полтаві, і в Кременчуці, такі як базові регіони у них. Хто по спортсменам, я вам однозначно по прізвищам зараз так не згадаю, але можу сказати, що ФББ в Полтавській області займають дуже серйозні позиції ця федерація. В якому віці можна приходити в цей спорт? Якщо ми говоримо за фітнес як фітнес, то ним можна займатися там із 5-10 років, ну, легкі навантаження, да? Якщо ми говоримо як спорт для виступу на чемпіонатах, ну, бажано з 14 років легкі навантаження давати і збільшувати їх поступово. Повне навантаження можна давати там з 21 року, коли вже людина повністю сформована. Угу. Тому що якщо раніше, і можуть бути ризики. І наголошую, дуже важливо мати професійного тренера. Того тренера, який пройшов всі моменти, і знаєте, я знаю багато людей, які приходять в спортзал, які горять очі,
які говорять, ми змінимо своє життя, свою фігуру, своє бачення, перестанемо палити, перестанемо вживати алкоголь, будемо ходити в спортзал. Це все на місяць, два-три. Якщо немає тренера, того, хто підтримує цю, знаєте, цей запал на довгий період, тому що, коли ми говоримо спорт, то для виступу на чемпіонаті, якщо це ну, дитячі категорії, там є такі молоді, не? То там можна протренуватися 2-3 роки і виступити. Якщо ми говоримо вже більш-менш професійний спорт, і от так, як мені, то знадобилось 5 років. Так, в середньому є 5 років для того, щоб можна було обрати призові місця на чемпіонатах України. І системної роботи. Які плани вашої федерації на найближчий час, скажімо так, на найближчий рік? На найближчий рік у нас в наступному році найбільший, наймасштабніший захід за весь період, який був у нас, це чемпіонат світу. Очікуємо до 50 країн. Угу. Проводити ми будемо у Львові його. Буде дуже цікаво, тому запрошую всіх у Львів як місто. Цікаве, фантастичне, своєрідне, мистецьке. І, звичайно, що запрошую. Тепер ще й спортивне. Спортивне, звичайно. У нас, мабуть, знову ж таки, ми часто проводимо чемпіонати там, де є активні люди, де є активні представники федерації. Чому Лубний? Тому що є активні представники федерації. Чому Київ? Тому що там. Чому Чернігів ми проводимо? Тому що там є активний представник. Чому Львів? Тому що у нас президент федерації Святослав Шеремета знаходиться у Львові. Це ті люди, які рухають федерацію вперед і знають. І, звичайно, що я їх теж розумію, що вони хочуть для свого міста, в своєму місті зробити свято таке. А коли орієнтовно буде проходити? Це буде червень 2019 року. І скільки з Полтавщини буде заявлено учасників? Я думаю, з Полтавщини близько 10 учасників буде. 10, всього? Можливо, всього очікується в районі 400. Це буде в 2 дні проходити, можливо, навіть в 3. Дякую вам, Сергію, за розмову. І я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був віце-президент Всеукраїнської федерації бодібілдингу ВАБА Сергій Корнієнко. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимось на телеканалі «Місто».